все не влаштовує. Ну, подивіться на наш, як це, гарне місто на наше, да, і що з ним коїться. Ну, от, навіть подивитися от сюди, невже не можна покосити, зробити щось, ну, повбирати. Що для дітей є? От, наприклад, у мене маленька дитина, да, 4 роки хлопчик. О, взяти навіть сусіднє місто Дніпро. Які у них гарні майданчики? Де у нас гарні майданчики? Ніде нема. Ділили на Бородинському дорогу в районі Тулака, вулиці Тулака. Лаптик оставили не заасфальтовано. Який в цьому глибокий смисл, зрозуміти складно. Я 2,5 роки тут проживаю. Мене возмущає те, що от вони плитку знімають, одну кругу кладуть, а колись кажуть, хлопчики, а не можна ці гроші, щоб пішли на армію. Занедбаність, бачите, яка в нас занедбаність міста. І з кожним днем це становиться все гірше і гірше. Мені здається, що місто скоро на якесь звалище перетвориться. Так що дуже незадоволені владою. Взагалі нічого не відчули. Ми живемо в космічному мікрорайоні абсолютно. Один у нас парк, там взагалі нічого. Для дітей, там стільки дітей. Поламана площадка дитяча, яка строїлася 2 роки. І більше нічого. Діти по сухій траві лазять отут там самі і все. Глобальних змін, на жаль, не можу відмітити. Деякі начаті проекти, як, наприклад, ось недалеко звідси розриті вулиці, які ніяк не завершуються, не бачимо ніякого вирішення питання. Ну, це те, що буквально на очах.